В італійському Ріднау змішаною естафетою завершився чемпіонат Європи з біатлону. Збірна команда України, до складу якої входила сумчанка Юлія Журавок, завершила гонку першою і здобула золоту медаль чемпіонату. Компанію нашій землячці на п'єдесталі пошани склали Ірина Варвинець, Артем Прийма та Дмитро Підручний. Українці майже на 12 секунд випередили росіян і більш ніж на 33 – норвежців.